Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про медицину в умовах воєнного стану. З нами заступниця начальника департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька. Пані Тетяно, я радий вітати вас у нашій студії. В непростий час зустрічаємось. Навіть той орган влади, який ви сьогодні представляєте, не обласна державна, а обласна військова адміністрація. Так. От, власне, як змінилась медицина, надання тих послуг, які, на які можуть розраховувати мешканці нашого міста, нашої області, за ці два місяці, от буквально цієї неділі вже буде рівно два місяці з початку військового широкомасштабного вторгнення? Галузь охорони здоров'я, як і всі інші, зазнала змін в час воєнної агресії Російської Федерації. І в нас є зараз такі особливості роботи галузі в Дніпропетровській області. З одного боку, ми не є на сьогодні, слава Богу, і Збройним силам України в епіцентрі військових подій, і ми повинні надавати всі види медичних послуг населенню Дніпропетровської області. З іншого боку, на території Дніпропетровської області дуже багато людей з інших областей знайшли тимчасовий притулок. Це вже, ми знаємо, більше 30 тисяч людей, які потребують більше, аніж мешканці Дніпропетровської області, медичної допомоги всіх видів. Крім того, стаціонарна галузь... Першу чергу психологічної навіть. І не тільки психологічної, тобто в при спілкуванні з тимчасово переміщеними особами кожен стає психологом, і тим паче в медичній галузі, і медичні сестри, і лікарі, незважаючи на те, з якими проблемами люди звертаються, є особливості спілкування, і та допомога, яка надається, вона трохи відрізняється від допомоги, і навіть при спілкуванні медичного персоналу з такими людьми, то ми знаємо про те, що нам робити. Але ж, окрім амбулаторних прийомів, в нас є стаціонарна мережа, і розгалужена стаціонарна мережа, яка функціонує 100% таким же чином, як і працювала до війни. Ми не закривали ніяких відділень, в нас не працюють всі галузі охорони здоров'я, тільки два реабілітаційних дитячих центри, і то ми їх не відкриваємо, бо в них нема укриття для того, щоб можна було спускатись і пацієнтам, і персоналу, коли йде звуки тривоги і треба ховатись в сховищах. То ми спершу готуємо це сховище, потім вже будемо їх відкривати. І стаціонарна мережа зараз проводить і планові, і ургентні втручання для мешканців області, для всіх, хто в нас мешкає. І крім того, ми лікуємо поранених. Ми лікуємо поранених з усіх фронтів, як нам вони на нас доходять. Це поранені і військові, і поранене цивільне населення. Тобто в нас дуже велике навантаження. Ми впораємося повністю без проблем. Працюємо без проблем зовнішніх. Але система дуже напружено функціонує. Так, тобто рівень кваліфікації надання медичних послуг за цей час, за ці два місяці не змінився, лише навантаження змінилось. Чи вірно я розумію? Кваліфікаційно до нас нема ніяких питань, тому що ми постійно навчаємося. І навчаємося кожен день, нас навчають, як свої фахівці. Нас навчають на тренінгах багато іноземних фахівців. Ми постійно проходимо якісь тренінги в онлайн-режимах. І всі навчаються – медичні сестри, сімейні лікарі, лікарі первинної галузі, лікарі спеціалізованої. Бо то, як ми зараз працюємо, є деякі зміни в підході до лікування, наприклад, військових поранень, вони лікуються не так, як ти подряпався десь, порізався в побуті. Є свої особливості, але ж ми навчаємося і навчаємося ефективно. Можна сказати, що Дніпропетровська область надає медичну допомогу на високому кваліфікаційному рівні. А от щодо навчання, це які? Це ізраїльські, мабуть, лікарі, там, де війна йде вже десятки років? Ми навіть не можемо назвати вам одну державу, тому що ми навчаємося, в нас були
були італійські, і американські, і швейцарські, ізраїльські, постійно підключаються міжнародна спільнота по лінії Міністерства охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я, великі гуманітарні проекти з нами постійно проводять навчання, і ми тільки скидуємо лікарям, в котрій годині треба підключатись, і ми все це слухаємо, нотуємо і вивчаємо. Це стосується не тільки роботи з пораненими, але особливості, але й, наприклад, ми зараз активно навчаємося по загрозі, наприклад, хімічної атаки чи ядерної, то як себе треба поводити, які нам треба надавати особливості надання догоспітальної допомоги, госпітальної. Тобто навчаємося. На жаль, нам приходиться зараз це вчити, але ж ми будемо робити все, щоб було фахово. Пані Тетяно, я думаю, що до питання військової медицини в тих умовах, в яких ми живемо, ми ще з вами повернемось у нашому діалозі. Я хотів би дещо змінити тему і поговорити з вами про коронавірус. Все-таки от ми пам'ятаємо ще 2 місяці тому, і наш сайт, і інші сайти публікували кожен день звіти, скільки у нас захворіло, скільки щеплено. Власне, цього зараз ми можемо не бачити навіть постійно у таких новинних стрічках. От питання, яка ситуація з коронавірусом у Дніпропетровській області? Чи змінилась вона якось за останні місяці? Питання пандемії коронавірусу стало не так ярко бачитись в публічному площині. Але ж всі ті таблиці, всі той моніторинг, який здійснювався вже протягом 2 років, він не припинився. І ми, як раніше, кожен день знали, скільки в нас зроблено обстежень, скільки в нас виявлено позитивних, скільки лежить в стаціонарі і скільки померло, і яка кількість людей щепилась, яким де щепленням, якою де вакциною, що ми де працюємо. Це просто зараз не дуже пріоритетна новина для усіх. І епідемічна ситуація більш-менш стабільна, але ж смію вам завірити, що в нас як був постійно діючий моніторинг, таким він і залишився. І ми знаємо кожного ранку чіткі цифри, і стаціонарна мережа 3,5 тисяч ліжок, якими враховували, можуть розвернутися для коронавірусної хвороби, то вони зараз перебувають в стані постійної готовності. І бригади, як були, так і в нас, є, і ці люди зараз зайняті іншими справами. Але якщо епідемічна ситуація буде погіршуватись, зараз ми реєструємо 50-150 осіб в день. І помирають в нас 2-5 осіб, пацієнтів в день. Це по області? Це по Дніпропетровській області. І з 3,5 тисяч ліжок, десь до 10% ліжок лише завантажено пацієнтами з середньої важкості та важкими. 2-5 постійно пацієнтів перебувають на апаратах штучної вентиляції легенів. Тобто система не перестала працювати, і моніторинги, як були, так і вони йдуть. І ми маємо і ліки, і кисень. Ми на 100% зараз забезпечені киснем. Тобто медики продовжують боротьбу з коронавірусною інфекцією. І завдяки тому, що активно весь світ щепився проти пандемії, ми можемо собі дозволити не кожен день починати і завершати день цими стрічками, але ж ми знаємо кожного пацієнта, який протягом тижня чи протягом доби госпіталізувався, і де, і з якою сатурацією, і все ми знаємо, і все відстежуємо. Так, ну тобто ситуація більш-менш стабільна, вона наскільки стабільна. Наскільки так, це так, можливо? Ситуація стабільна. Так, пані Тетяно, от хотів би все-таки, щоб ви, можливо, звернулися до наших глядачів, як представниця департаменту, як заступниця начальника департаменту охорони здоров'я. От те, що можна бачити, скажімо, у публічних місцях, це і громадський транспорт, це і магазини. У нас фактично масковий режим ніхто не відміняв, але де-факто він не діє. Тобто відпускають і в магазинах без масок, і громадському транспорті можна їздити без масок, фактично 1-2 людини. Це те, що ми кожного дня можемо бачити. От що б ви таким людям сказали?
Я би могла сказати всім людям, не тільки таким людям. Це вже особиста справа кожного, як вони відносяться до нормативних документів, затверджених на рівні держави, а в нас ніхто не відміняв епідемічний режим, і у нас епідемія і режим введений по 31 травня, і ми всі перебуваємо зараз в ситуації, коли кожен може захворіти, кожен може інфікувати, і можу сказати тільки, що одними щепленнями ми не впораємось, бо вірус мутує і змінюється, і якщо нас ще буде на війну накладатися погіршення епідемічної ситуації, і нам, окрім поранених, ще треба буде шукати, так як ми працювали того року, до 8 тисяч ліжок з великою кількістю важких. І якщо ми бригадами екстреної медичної допомоги не будемо цілодобово евакуювати поранених, а будемо ще змушені лікувати всіх, хто перебуває в важкому стані по коронавірусу, то треба подумати і зробити щеплення тим, хто їх не зробив, бо ми продовжуємо активну щеплювальну роботу, і 10 разів подумати, як зайти в магазин чи в публічне місце без маски та не обробити руки своєчасно. Тож відповідальність кожного, але треба подумати про те, що держава таке навантаження вже буде дуже тяжко. От, до речі, щодо щеплення. Чи є зараз можливість зробити першу там, чи другу дозу, або третю бустерну дозу? От ми пам'ятаємо, скажімо, ситуацію, яка була в жовтні, коли у нас була, якщо я не помиляюсь, червона зона, і вишукувалися черги тих, хто не щепився, але ті, хто мали виходити на роботу. От зараз як із цим, і як взагалі з тестуванням? Чи є можливість здати тест на коронавірус? І де це все у нас відбувається? Чи скорочені пункти щеплень? І тестування, і щеплення можна робити так, як ми робили це до початку війни. І приватні лабораторії роблять всі види діагностики, як і раніше. І державний сектор не змінив ніяких підходів. Тобто і у сімейного лікаря за показаннями можна і набрати матеріал на ПЛР-діагностику. І там же в амбулаторіях загальної практики є можливості провести експрес-тестування. Тобто це не відмінялось нічого. І тут потрібно тільки бажання пацієнта звернутися з цього приводу. І ми робимо. Продовжуємо робити постійні тестування і експрес-тестами, і ПЛР-діагностика, вона не зупинялась жодного дня. І всі лабораторії мають витратні матеріали і можливість це робити. Стосовно щеплень... І це безкоштовно? Так, в державному секторі це однозначно безкоштовно, в центрах первинної медико-санітарної допомоги, в амбулаторіях це все безкоштовно. Стосовно вакцинації, в нас декілька змінилась кількість пунктів щеплення і центрів вакцинації. Ну, ми закрили 2 центри вакцинації, тобто на сьогодні в нас 194 амбулаторних пункти щеплення і 29 центрів вакцинації. У нас було 33, зараз 29. Але це не відображається на мережі, логістика зберігається та ж сама. Вся Дніпропетровська область має можливість в кожному селі, практично в кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги, можна зробити щеплення і в вихідні дні також, і в 2 зміни зранку та після обіду, і з цим ми працюємо. І в нас є вакцина. Зараз, правда, в нас не 4 вакцини, а 2. В нас є тільки CoronaVac і Comirnaty, нема AstraZeneca, нема Moderna, але ж по спектрам... Comirnaty – це Pfizer. Pfizer, ти що, так. Ти що звикли? Це виробництво Pfizer. Але ж саме ці 2 вакцини є рекомендованими і для людей з слабким здоров'ям, які чогось побоюються, можуть робити собі CoronaVac, чи ті, хто хочуть робити РНК-вакцину, то в нас достатньо Pfizer, так що можна робити і першу, і другу, і бустерну дозу. Ми зробили вже майже 3 мільйони щеплень, і 100 тисяч бустерних доз зробили, тобто активне йде щеплення. На тому тижні ми робили навіть по 1,5-2 тисячі щеплень в день. Зараз щось трохи поменше, 200-300 щеплень ми робимо зараз. Це перша чи третя доза? Всі сумарно. Ми, якщо казати по дозам, то 100 тисяч зроблено бустерної дози, 1,4 мільйона зроблено і першої, і трохи менше другої. Тобто половина області приблизно? Ну, в нас, якщо брати відсотки, то 49% населення
59% населення Дніпропетровської області мають хоча б одну дозу щеплення. Більш половини. Так, трохи. По Україні це 52%, а у нас так 58,9%. Гарно щепились середній вік, дуже гарно щеплені освітяни і медичний 97%. Трохи відстають 47% – це щеплення осіб старше 60 років. І ми запрошуємо знову ж цих людей робити щеплення, бо в такі тяжкі часи для держави ще й на коронавірус захворіти в тяжкій формі, то зовсім вже нікому не потрібно, ні родині, ні державі. Ну так. Пані Тетяно, а от ви згадували про сімейних лікарів. Яка ситуація зараз із ними? Тобто, чи виходять люди на роботу, чи працюють, чи є можливість контактувати з ними безпосередньо? Оскільки, от, ну я пам'ятаю також, перші дні, так деякі амбулаторії навіть були закриті. Ну, те, що я бачив, да, от зараз яка ситуація саме по сімейних лікарях? Ми працюємо. Ще не була такої ситуації в Дніпропетровській області, щоб ми щось зачиняли, і ті амбулаторії, які зараз закриті, ми закривались декілька амбулаторій в Дніпрі, закривались декілька амбулаторій в Кривому Розі. Це було пов'язано виключно з ремонтними роботами, та амбулаторія не зачинялася, переносилась в інше місце. Може, це декілька деяк не подобалось людям, яким було зручніше сюди, але якщо там йдуться такі ремонтні роботи, вони не припиняються зараз, і область живе своїм повноцінним життям, то амбулаторна мережа працює, і ми не можемо сказати, що таке відбулося в галузі, що ми не можемо надавати первинну медико-санітарну допомогу. Тобто сімейні лікарі, які працювали, такі є. В нас їх не було в Кривому Розі, і дуже така скрута ситуація, там мало сімейних лікарів, і дуже складно підписати декларацію, бо їх фізично нема, то не пов'язано з війною. Ще ми не можемо сказати, які зміни в медичній галузі пов'язані з війною. Навантаження – да, нові види роботи – да, але ж нема такого, що хтось піднявся і кудись дівся. У нас всі працюють, і галузь від війни ще не було такого, що піднялися і кудись поїхали. А от, до речі, якщо людина відчуває якесь таке легке недомагання, але звикла при першому, там, я не знаю, синдромах застуди бігти до сімейного лікаря чи дзвонити йому, от зараз в умовах війни ви б як радили дзвонити, бігти, не бігти, тобто… Зрозуміло, що, як ви сказали, зараз у медиків велике навантаження. От що таким людям робити, чи як це визначати? Ви знаєте, якщо людина звикла при малому недомаганні чи викликати 103, чи звертатись до сімейного лікаря, то ми нічого не можемо зробити. Це вже така ментальність є в людей. Ну, може, почують і якось змінять свою позицію. Ми вже давно розповідаємо, що таке 103, що все змінилося, і екстрена медична допомога – це не ситуація, коли ви не можете знайти лікаря, а ситуація, коли питання про життя. І якщо людям екстреної медичної допомоги є чіткі показання, за якими викликами вони приїдуть, за якими викликами вони не приїдуть, і скажуть, що вам треба звернутися сімейному лікарю, чи вони самі передадуть актив сімейного лікаря, то це треба розуміти, це не вигадки, це так потрібно, щоб робила екстрена медична допомога. А сімейний лікар свій телефон, номер телефона всім роздає, і люди телефонують, і ну що можна сказати, якщо вас там десь заболіло, і ви вважаєте, що треба зателефонувати в ніч, суботу, на неділю і запитати, чи міняти дозу, то що я можу сказати таким людям? Сімейний лікар – жива людина. Він має кожному, з ким він працює, він розповідає, як з ним зв'язатися, що робити. Люди повинні самі дбати про своє здоров'я, якщо це є хронічні захворювання. Вони повинні знати, яку треба приймати постійно підтримуючу терапію, які ознаки зміни стану здоров'я, які треба приймати ліки, які є погіршені стану, і з цього приводу проконсультуватись та далі робити самим. А якщо вже виникає якийсь невідкладний стан чи загострення, чи це звертатись до екстреної допомоги, чи до сімейного лікаря, от тоді вже треба звертатися. От, до речі, така ситуація, якщо, скажімо, сімейний лікар поїхав, чи його немає на зв'язку, от не дай Боже, от, ну, у мене у тому році була досить складна ситуація, втратив близьку людину, так, і сімейний лікар банально не виходив на зв'язок, ну, зрозуміло, без цього важко поховати, якщо, скажімо, там не звернутися до, не знаю,
до більш, так би мовити, відповідальної особи, але не кожен це може зробити. От якщо банально сімейного лікаря немає, не виходить на зв'язок, чи можна переукласти декларацію, чи можна змінити? От як бути у такій ситуації? Змінити декларацію, переукласти може кожен, в залежності від того, яка виникла ситуація. Я хочу нового лікаря, і він, але ж йому треба знайти такого лікаря. І лікар, якого він хоче знайти, повинен мати можливість підписати нову декларацію фізично за обсягом кількості людей, яким він надає медичну допомогу. І при тому не з кожним лікар може підписати, бо в нас є чітко такі випадки, коли лікар може відмовити пацієнту на підписання декларації. Не тому, що він так хоче, а тому, що є раз, два, три, коли він може відмовити. Він може відмовити. Є такі випадки, коли ми відмовляємо, наприклад, якщо пацієнт, це відомий, він не виконує рекомендації лікаря в той же самій амбулаторії, не стежить за своїм здоров'ям, конфліктує з приводу призначень якихось, відмовляється від лікування в стаціонарі, чи відмовляється виконувати якісь призначення одного лікаря, і тут же каже, ну тоді я піду до другого. І якщо він порушує призначення і не хоче використовувати їх, то інший лікар може сказати, то я не буду з вами підписувати декларацію. Він не може підписати декларацію в тому випадку, якщо в нього є обмежена кількість, 1800 пацієнтів. Це те, про яких він може подбати і надати якісні медичні послуги. То вже якщо там буде 2-2,5-3 тисячі, то ми вже не можемо очікувати якість і виконання тих стандартів, котрі він повинен виконувати. А от якщо ви згадали, така людина конфліктна і таке інше, от, ну, все-таки всі люди потребують тої чи іншої медичної допомоги. Чи може людина залишитись взагалі без сімейного лікаря? Ну, якщо людина так себе поводить і відноситься до медичної галузі, як до такої якоїсь обслуговуючого персоналу, і це ж двосторонні зобов'язання, то залишиться без сімейного лікаря, ніхто йому не відмовить в надання екстреної медичної допомоги, ніхто йому не відмовить від надання той же самий екстрену допомогу в галузі в первинній, але ж планові електронні направлення, електронні рецепти, пільги, якісь пільги. То якщо людина так себе поводить, і це об'єктивно, то так і буде, бо до медичної галузі, до держави теж треба відноситись з повагою, і пацієнт повинен робити оце, лікар повинен робити оце, і от в цьому і вони підписують декларацію, лікар і пацієнт, що вони будуть дотримуватись яких вимог. А то, що я сказав, щоб лікар звернутися до лікаря, щоб він тільки дав лікарняний, чи випишіть мені таку таблетку, що все, що ви кажете, то мене не цікавить, то треба буде після цього шукати іншого сімейного лікаря, ще треба його знайти. В ситуації, якщо немає лікаря, якщо він в відпустці чи в службовому відрядженні, в кожній амбулаторії є завідувач амбулаторії, і це не та персона, до якої неможливо чи невдобно звертатись. Це та персона, яка організує лікувальний процес і роботу. Так, якщо є якісь особливості, коли нема сімейного лікаря, це в призначенні пільгових лік на місяць, вони призначаються, виписка електронних рецептів, виписка тих самих свідоцтв про смерть вдома пацієнта, чи ще звертайтесь, будь ласка, через реєстратуру до завідувача амбулаторії, і адміністратор якраз вирішить всі ці питання і знайде можливості допомогти. А от з більш складними хворими, яка зараз ситуація? От, ну, зрозуміло, медична галузь, як ви неодноразово вже сказали, за сьогодні є досить перевантажена, і от знову ж таки, якщо повертатись до стрічок новин, можна згадати, що проходила інформація, що планові обстеження відміняються. Ну, була така інформація, от не знаю, як на зараз. Так, так і зараз також це зберігається. Там трохи змінились. На початку ми не проводили планових втручань для того, щоб з'ясувати навантаження системи. Бо цілі території випадали з медичної маршрутизації, і ми приймали пацієнтів, і треба було щось зрозуміти, що в нас відбувається. Зараз ми маємо наказ Міністерства охорони здоров'я, який дозволяє проводити планове втручання, але ж там є обмеження по завантаженню ліжок терапевтичних та хірургічних. Якщо ми будемо завантажені в терапевтичних відділеннях планово-терапевтичних більше 50% і більше 70% і більше 50% в хірургічних, то ми не будемо проводити планові втручання. В нас повинен бути якийсь резерв.
то по кожному лікувальному закладу ми бачимо навантаженість ліжок, моніторимо і бачимо, що цей стаціонар спокійно може приймати планових, і ми починаємо планове втручання. Якщо збільшується навантаженість хірургічні, то ми вже не приймаємо нових пацієнтів, завершуємо лікування планових і починаємо вже приймати ургентних. Така динамічно жива система. А більш складних – це зараз через сімейного лікаря? От якщо людині потрібна якась операція, я не знаю, там загострився, умовно кажучи, апендицит, це от як таким бути? Нічого не змінилося в направленнях і в потраплянні в стаціонари, що в планові, що в ургентні відділення. Якщо ургентно привозить екстрена медична допомога, то вони дають направлення в стаціонар. Якщо це планове втручання, то сімейний лікар надає електронне направлення в стаціонар, на стаціонарне лікування. І відповідно черги, яка є в відділенні, тоді пацієнт потрапляє на це планове лікування. На сьогодні електронна система охорони здоров'я в Дніпропетровській області функціонує без ніяких проблем, і ми виписуємо і працюємо так, як це потрібно згідно нашої існуючої нормативної бази. Є виключення для переселенців, які не мають підписаних декларацій і які звертаються за медичною допомогою, не бажаючи підписувати декларації нові. Це може бути тимчасово, вони там повернуться ще кудись, але ж вони мають повне право, як і всі мешканці Дніпропетровської області, на отримання медичної допомоги. От, власне, пані Тетяно, на сам кінець я хотів поговорити про ситуацію з біженцями, тимчасово переміщеними особами-переселенцями, як завгодно можемо називати, але знаємо, що от у нас в області, ви сказали, понад 30 тисяч, так, мабуть, вже до 40 навіть. От. Ну, я не маю чіткої так цифри, але ж теж я пам'ятаю, засобів... десь тиждень тому було 35. Я знаю із засобів масової інформації. Так, от як бути таким особам, особливо якщо людина, скажімо, приїхала взагалі без документів, втратила там паспорт, все що завгодно, от що їм робити, якщо потрібна, а їм потрібна така допомога? Вони звертаються за медичною допомогою чи на службу 103, якщо ургентна екстрена ситуація, чи в найближчу амбулаторію центр первинної медико-санітарної допомоги, і ми не будемо спитати, ми спитаємо, чи є паспорт, чи нема паспорту. Якщо людини нема паспорту, тому будемо надавати медичну допомогу без паспорта. У нас є можливість, ми все проводимо через паперові носії. Ми можемо виписувати паперові листки непрацездатності, ми можемо виписувати не електронні рецепти, як мешканцям Дніпропетровської області, а виписувати паперові рецепти навіть по програмі «Доступні ліки» для безкоштовного отримання препаратів. І аптечна галузь приймає ці паперові документи, і ми працюємо з людьми, у яких нема документів, нема декларацій. Є особливості тільки обліку і оберту медичної документації. То все ми це знаємо і все спрощено набагато. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Тетяною Квітницькою. На все добре.